Страшна задуха змінилася на сильний дощ. Жителі Києва та області спостерігають за витребеньками сил природи. Рекорди липнева спека б'є у кількох регіонах. А місцеві жителі доводять, без плити на сонці навіть можна зготувати обід. Синоптики зробили прогноз на наступні кілька днів. Отже, чого очікувати від погоди в кінці тижня, розповім тут і зараз на каналі «Січас». Рекомендую одразу підписуватися і починаємо. В Україні вдарив сухий гарячий антициклон. Літо перевершує саме себе. Стовпчики термометрів невпинно повзуть вгору. У Дніпрі плюс 75 градусів. Саме таку температуру місцеві зафіксували в автомобілі, який стояв на сонці. Користуючись нагодою, тамтешні блогери влаштували кулінарне шоу просто на вулиці. Смажили яєчню без вогню. Рома, а можна поцікавитись, а що ти робиш? Смажу яєчню. Реально? Так. А чого тут? Спекотно. Сильно? Дуже. Вообще не стоит. А в Миколаєві від жарюки вже плавиться навіть пластик у машині. Ця торпеда покрилася пухирцями. Цими днями, за даними Українського гідрометцентру, температурні рекорди встановили 6 міст. Найвищий показник був у Миколаєві – плюс 40,5 градусів Цельсію. Також рекорди температур побили Львів, Вінниця, Харків, Одеса та Сімферополь. Це дані станом на 10 липня. 11-го числа одразу три температурні рекорди зафіксували у Києві. Максимальна температура повітря досягла 34,2 градусів Цельсію, що на півградуса вище попереднього рекордного показника 1885 року. Мінімальне значення температури у столиці не опустилося нижче 21,7 градусів, а середньодобова температура повітря виявилася найвищою за час проведення спостережень для цієї дати – і склала 28,1 градус, що перевищило попередній показник 1922 року на 0,5, а кліматичну норму – на 7,2 градуса. На 13 липня по Київщині, за даними метеорологів, очікується суха спекотна погода. Температура по області вночі – 20-25, вдень – сильна спека – 35-39 градусів. У столиці температура вночі 22-24, вдень – сильна спека 35-37. Вітер змінних напрямків – 3-8 метрів за секунду. А вихідні по регіону будуть сухими та спекотними – до плюс 35, плюс 37. Проте 16-17 липня можливі локальні короткочасні дощі і температура повітря дещо знизиться та буде в межах плюс 31, плюс 33. Щоправда, опади вже окропили частину мегаполіса, дощами порадувало небо район Оболоні та Вишгород. Там пройшла навіть немала злива. Гроза у місті очікується до кінця доби 12 липня. Фахівці нагадують, під час зливи уникайте перебування поблизу великих дерев, рекламних щитів, ліній електропередачі та не паркуйте поруч із ними автотранспорт. Синоптикиня Наталка Діденко також розповіла, до чого готуватися іншим регіонам. Отже, 13 липня на Сумщині, Харківщині, на крайньому заході України, а також в Криму очікується плюс 30, плюс 34 градуси. На решті території України сильна спека, протягом дня 35-40 градусів, а в південній частині 38-42 градуси з позначкою «плюс». Повсюди буде сухо та із палючим сонцем. Надалі сильна та надзвичайна спека втримується в Україні, тому пийте багато води, перебувайте у затінку, відслідковуйте стан здоров'я метеозалежних людей, особливо старшого віку, та не забувайте турбуватися про братів наших менших. Нехай погода не ламає вам плани. На цьому дякую за увагу. Залишайте свої коментарі, вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал «Січас» і до зустрічі! Вже за мить пропоную дивитися дайджест головних подій цього дня, тому не пропустіть. Чергова атака з боку агресора. Росія спрямувала на Україну ракети та дрони «Камікадзе». Під ударом опинився Мирноград. На жаль, загинула дитина та більше десятка постраждалих. Також Федерація вдарила по Херсону, застосувавши тактику подвійних ударів. – Там окупанти обстріляли працівників екстрених спецслужб, які прибули на місце першої атаки.
Серед поранених – рятувальник, поліцейські та працівники УВА. Тим часом у Маріуполі пролунали вибухи, імовірно, стався приліт в районі аеропорту. А генпрокурор Костін закликав МКС притягнути Російську Федерацію до відповідальності за удар по Охматдиту. Про це, а також про обстановку на фронті та втрати росіян за останні два місяці говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 12 липня. Мене звати Анна Ткаченко, вітаю вас на каналі «Січас». Прошу одразу підписуватися, ставити вподобайки, залишати свої реакції. І вперед до ключовин новин цього дня. Ввечері 11 липня окупанти атакували нашу країну 5 крилатими ракетами типу Х-101, а протягом ночі 12 липня – 19 шахедами та безпілотниками невстановленого типу. Як повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук, основний напрямок удару – Старокостянтинів. Наші сили ППО збили ракети у Хмельницькій, Сумській та Черкаській областях та 11 безпілотників у Миколаївській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Херсонській та Сумських регіонах. Ввечері агресор двічі обстрілював Нікопольщину з артилерії, бив по Мирівській та Марганецькій громадах. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. За уточненою інформацією, через вчорашню атаку у Марганецькій громаді зруйновані 4 господарські споруди. Ще стільки ж артснаряди понівечили. Побиті 9 приватних будинків, гараж. А вже вранці 12-го числа ворог поцілив дроном камікадзе по Нікополю. На щастя, минулося без загиблих і без постраждалих. Крім того, упродовж доби окупанти завдали 406 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Як зазначає у своєму телеграм голова ОВА Іван Федоров, надійшло 14 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. А через вчорашній російський потужний авіадар по житловому сектору селища Білий Колодязь Вовчанської громади Чугуївського району Харківської області загинули 3 людини і ще 8 постраждали. Про це повідомляє ДСНС. Від вибухів зруйновано житлові будинки та надвірні забудови та сталися пожежі. За різними адресами горіли 2 одноповерхових багатоквартирних доми барачного типу та господарчі споруди загальною площею близько 1800 квадратів. У службі розповідають, що рятувальникам довелося ліквідовувати пожежі під загрозою повторних ударів із боку окупантів. Крім того, вчора, 11 липня, росіяни атакували 5 керованими авіабомбами ще й Мирноград на Донеччині. Внаслідок цих обстрілів загинула дитина. Про це повідомляє Національна поліція України. Внаслідок обстрілу ворога загинув 15-річний хлопець. Також поранення отримали 13-річні дівчинка та хлопець. Загалом постраждали 13 людей. Під час атаки були пошкоджені 43 приватних будинки, 2 багатоквартирних будинки, 2 заклади освіти, магазин та господарчі споруди, а ще кілька автівок. Також російські війська атакували Херсонщину. Як повідомляє Нацполіція України, ввечері напередодні окупанти з танку обстріляли Дніпровський район. На місце одразу прибули працівники поліції, ДСНС разом з комунальними службами. А в цей час вороги вкотре застосували звичну для них тактику. За короткий проміжок часу двічі завдали ударів з безпілотників по працівниках профільних служб. Постраждали 2 21-річних працівників Херсонської поліції, 34-річний рятувальник, 38-річний працівник прес-служби Херсонської обласної військової адміністрації та 55-річний цивільний чоловік. У них діагностували мінно-вибухові травми, поранення та контузії. Механічні пошкодження отримав пожежний автомобіль. Також пошкоджені багатоповерховий і 3 приватні будинки, а також цивільна автівка. Далі говоримо про новини з фронту. Протягом минулої доби зафіксовано 120 бойових зіткнень. Агресор завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 1 ракетного удару із застосуванням 5 ракет – скинув понад 100 керованих авіабомб та здійснив 4480 обстрілів позицій наших військ та населених пунктів. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Найбільше боєзіткнень було минулої доби на Покровському відтинку. Там наші оборонці відбивали 41 атаку окупантів поблизу населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Калинове, Новоселівка Перша, Сокіл, Прогрес, Яснобродівка та Карлівка Донецької області.
Загарбник концентрував зусилля біля Новоолександрівки, де пройшло аж 14 боєзіткнень. Крім того, за даними Інституту вивчення війни, українські захисники на Харківському напрямку в ході контратакуючих дій просунулися в районі Глибокого. Про це свідчать геолокаційні кадри, опубліковані 11 липня. Разом з тим, на фронті фіксується просування російських окупантів на південь від Сіверська. Геолокаційні кадри, опубліковані, знову ж таки, 11 числом, показують, що вороги просунулися вздовж бурелому на північний схід від Роздолівки. Також того ж числа російські загарбники вели наступальні операції в районі Роздолівки та Верхньокам'янського. Крім того, агресор просунувся на північний захід від Авдіївки та на захід від Донецька, констатують експерти. Тим часом Міністерство оборони Великобританії повідомило, що середньодобові втрати жителів Росії убитими та пораненими в Україні у травні та червні 2024 року збільшилися до максимумів з початку війни. Цей показник сягає 1262 та 1163 відповідно. Як зазначається у зведенні британської розвідки, загалом Росія втратила вбитими та пораненими понад 70 тисяч осіб особового складу за останні два місяці. Зростання втрат ворога відображає відкриття Росією нового фронту у Харківській області за збереження колишнього темпу наступальних операцій вздовж лінії передової. Хоча цей новий підхід посилив тиск на лінію фронту, ефективна оборона України та відсутність російської підготовки знижують здатність противника використовувати будь-які тактичні успіхи, незважаючи на спроби ще більше розтягнути лінію фронту. Також у відомстві зазначили, що рівень втрат у Росії, швидше за все, продовжить перевищувати 1000 осіб на день протягом наступних двох місяців, оскільки Росія продовжує намагатися перевищити українські сили за масою. Ну, а ми ж рухаємося далі. Генеральний прокурор України Андрій Костін закликав Міжнародний кримінальний суд притягнути Росію до відповідальності за ракетний удар по дитячій лікарні «Охмадит» у Києві. Про це повідомляє видання Reuters. Ось що він сказав, цитую: «Заради міжнародного правосуддя такі справи, як умисний напад на найбільшу дитячу лікарню в Києві, варто переглядати в МКС», – заявив Костін. Генпрокурор, який перебуває в Гаазі, заявив, що якщо суд візьме на себе обвинувачення за фактом удару по лікарні, це допоможе встановити схему нападів, що свідчить про вчинення Росією злочинів проти людяності в Україні. Прокуратура МКС також заявила, що одна з її груп вже відвідала місце удару по Охмадиту. Хоча МКС публічно не коментує, які звинувачення він розслідує, він попередив, що будь-хто, кого вважатимуть відповідальним за напад на цивільні об'єкти, може бути притягнутий до відповідальності. Костян заявив, що рішення про порушення справи залишається за прокурором МКС, додавши, що Україна готова надати суду будь-які речові докази або деталі свого розслідування. Прокурор зазначив, що хоча українська влада розслідує всі останні атаки на Київ, вона може висунути обвинувачення тільки у воєнних злочинах, але не в більш серйозних злочинах проти людяності, оскільки вони не входять до Кримінального кодексу України. Далі продовжимо говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях України. Отже, сьогодні, 12 липня, у поки що непідконтрольному на Маріуполі пролунали вибухи. Не виключено, що прилетіло в районі аеропорту. Про це повідомляє міська влада. Пабліки сповіщають про роботу ППО і, за словами маріупольців, вибухи чутно у Приморському районі. За вулицею Флотського піднявся стовп диму, також повідомляють про звуки вибухів за містом. За попередньою інформацією, можливий приліт стався в районі аеропорту, яким користуються ворожі загарбники. Повідомляється, що там нещодавно був віце-прем'єр уряду Російської Федерації Марат Хуснулін та ватажок так званої ДНР Дініс Пушилін. Окупаційні джерела повідомляють про нібито перехоплення 5 ракет «Хаймарс», але, судячи з диму, реальність зовсім інакша, зазначають у міській владі. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Обов'язково залишайте свої думки, свої враження щодо почутого та побаченого у коментарях. Пускайтеся під відео, аби залишати реакцію, і не забувайте також підписуватися на нашу платформу. До зустрічі у нових дайджестах. Бережіть себе!